початку війни вони шили спальники, трансформери для ЗСУ. Чи шиють зараз модний одяг, дізнаємося, бо у нашій студії Світлана Сапунова, дизайнерка одягу та керівниця швейного виробництва. Пані Світлано, дуже раді вас бачити. Добрий день. Вітаю вас. З приводу того, як ви взагалі працювали у війну, то це велике диво, адже ви повністю переключилися і шили тільки для ЗСУ, і так багато всього, що справді наші воїни були забезпечені спальниками, і вони розуміли, що тепло, вони зігріті теплом, так, і ось так це було. Як зараз? Чи продовжуєте ви шити спальники, чи щось інше вже тепер потрібно? Літо так, і, мабуть, потреби вже інші. Вітаю вас, дякую вам, що запросили мене до себе в студію. І хочу розповісти, що на сьогодні ми так шиємо дійсно жіночий одяг, більш цивільні замовлення, але все ж таки і шиємо, продовжуємо шити спальні мішки. Бо вони стали дуже популярні, ми розробили таку досить класну, досить комфортну таку модель, і вона така популярна, тому ми продовжуємо їх шити і шиємо, звичайно, жіночий одяг, це сукні, працюємо з українськими дизайнерами. Наразі у нас вже 3 таких замовника, і я цим дуже пишаюся, що наша команда дійсно якісно відшиває речі, і навіть наші речі вже продаються в Європі. Чудово. Зараз на українське все дуже великий попит, так? Так. Хочуть української вишивки і хочуть українського крою, українських речей, так? Що саме приваблює людей українське? От що ми шиємо краще, ніж там? Скажу так, що у нас зовсім інший підхід до виробництва і до роботи, до якості. Бо українські майстрині, буду казати про своїх дівчат, я ними дуже пишаюся, це дуже талановиті люди. І вони шиють кожний стібочок, кожну строчечку дуже якісно. І найкраще те, що виходить у нас, у українців, це, звичайно, сукні та костюми, ділові костюми, а також є пальто. Чи є бажання зараз у війну бути модними і шити речі? Скажу так, що модними хочеться бути завжди, бо красу ніхто не відміняв, і жінка – це, мені здається, найголовніше натхнення для тих же самих наших воїнів, для чоловіків, які приходять відпустки, які приходять додому і хочуть бачити свою жінку, сестру, маму, будь-яку дитинку, свою дівчинку, да? Вони хочуть бачити красиво. Красиву і усміхнену. Тому все ж таки дівчата приходять інколи, замовляють. Насправді ми зараз, студія Сапунова Ательєр, не працює майже як ательє. Більш співпраця з українськими дизайнерами. Але ж все ж таки поодинокі випадки є, і я приймаю такі замовлення, і ми відшиваємо шикарні сукні. Угу. Пані Світлана, взагалі то у вас шлях довгий. І те, що сьогодні ви перейшли частково на військову сферу, так, на те, щоб пошити спальники. Ось я хотіла запитати, який об'єм ви для себе поставили, щоб допомагати Збройним силам? Скільки ви відшили спальників? І ще скільки ви плануєте? І, можливо, щось інше ще? Ну, то я бачу тут шеврони. Щось ще шиєте, так? Так, ми відшили вже понад 500 спальників, понад 500 одиниць. Шити ми їх почали з березня місяця 22-го року. Тобто зразу ми з чоловіком прийняли рішення, що ми відкриваємо наше невеличке виробництво, закриватися не будемо, і ми не будемо, не будемо зупинятись. Ми будемо продовжити ту справу, але за потребами. І ось прийшли до нас спальні мішки, і понад 500 одиниць ми вже відшили. На сьогодні у нас щомісячно приходять замовлення від спортивних лагерів, уже, від тих же самих волонтерів, понад 20-30 одиниць в місяць. Так, звичайно, ми віддаємо відсоток на донати. А також звертаються просто волонтери, до прикладу, ми зараз допомагаємо дівчатам-волонтерам,
волонтерам відшити такі охолоджуючі такі комірці. Тобто ми, дівчата, так, придумали якусь там свою таку модельку, щоб хлопцям було прохолодно на шиї. І відшиваємо для них безкоштовно теж такі дуже комірці. Дуже цікаво, що то за модель така? Хто розробив і як ви її відшиваєте? Що, в чому прохолода? Прохолода в тому, як мені, я сама її ще не бачила, але ця дівчина, з якою я спілкуюсь, вона волонтер, вони дуже багато вже допомагали і допомагають Україні. І це звичайна така ленточка, смужка, яка ділиться, так сказати, на ячеєчки такі, застрочити треба. От, і в ті ячеєчки засипаються якісь такі гранули, які вони водичкою наповнюються і тримають вологу. А воїн може той комірець зав'язати собі на шиї і мати тут прохолоду певно таки довгий час. Тобто дуже така цікавий допомога. Винахід. І добре, що є люди, які і це продумують. Бачите, як ми йдемо вперед з часом і з потребами і розуміємо, що потрібно. Адже справді, якщо є, наприклад, там такі виснажливі умови, коли просто вже з них падають і коли вже така висока температура, то якраз оцей комірець, він тут буде в нагоді дуже для усіх, хто розуміє, що потрібно, так? І тим більше ми розуміємо, що це можуть бути взагалі такі умови, про, наприклад, там в техніці, так, якщо вони знаходяться в танках, так, то там дуже висока температура. І якраз такі комірці, вони можуть допомогти дуже і як солдатам різним, так, і це артилерія може бути, і різні такі хлопці, так, військові, які, і дівчата, яким це дуже потрібно. Ну, я би ще хотіла доповнити, до прикладу, як ми розробляли спальні мішки, за якими аспектами, що було важливішим, да? Тобто він повинен бути комфортним, він повинен відштовхувати воду, і він повинен бути дуже функціональним. І коли, наприклад, спальний мішок для туризму, він більш такий облягаючий тіло людину, то наш спальний мішок, він досить об'ємний. І ми продумали за те, щоб воїн міг, не роздягаючись, тобто зняв якісь там чоботи, да, і навіть якщо така худенька маленька людина, да, така не стройна якась фігура у людини, він може навіть там класти біля себе чи автомат, чи зброю якусь. І не роздягаючись, і він міг би там прокрутитися, повернутися. Ну, так воно тобто, і є. Так, то, так, а уже, наприклад, у туристичному такого не зробиш. І з внутрішньої сторони ми постелили тоненьку таку плащовку, аби можна було протерти просто якоюсь вологою такою ганчірочкою, і він знову чистенький. Тобто максимум комфорту для солдатів, щоб вони не переймалися, ой, вимазав, ой, щось там у мене не так. І щоб він, звичайно, був міцний. Ну, і ще проблема – це коли вони намикають. Особливо це коли зима, весна, осінь. Так. Вони стають вологими і просто їм нема де їх просушити. Оце теж проблема. Так, чи так, тут так. Ще є якісь… У нас… зовнішня тканина, вона має вологовідштовхуючий шар, таке нанесення. І навіть приходили жінки, які замовляли для своїх чоловіків спальні мішки, то відгуки були такі, що ваші спальні мішки, якщо ми там десь у бліндажі чи десь там в окопі лежимо, вони не беруть вологу на себе. Тобто той шар не дає змогу проникати воді. І він там залишається в теплому, сухому спальнику, людина відпочиває. З приводу трансформеру, тобто спальник перетворюється на простирадло, яким можна просто вкриватися, так? Так, він може розтягнутися, і це простирадло. От таке досить товстеньке, і плюс до того в нас є присутній ще капюшон, який як зимова куртка можна затягнути собі там і обійняти голову, щоб не дуло там вухо, чи, тобто, щоб було тепло. Матеріали. Знаємо, що з початку війни дуже важко було знайти ті матеріали, з яких шиють одяг, і взагалі, що стосується військових потреб, то величезні об'єми шилися. Як ви могли знаходити матеріали, чи вдавалося? Вдавалося знаходити все ж таки завдяки людям.
Це мої постійні поставщики, з якими я працювала до цього, до війни ще. І я знала, що у них дуже великий склад, і саме в Дніпрі, і що з ними можна домовитись про якісь там знижки, якісь там, не знаю, якісь акційні ціни. Бо я розумію, що ну, люди теж віддавали багато всього, як і ми безкоштовно робили, так і вони зі своєї сторони. Але ж все ж таки треба якось було трошки вирішувати фінансові питання. І ці постачальники допомагали саме вони підбирати ці тканини, давали добрі знижки на них, і ми купували в них. Ми з чоловіком просто зібрали всю свою енергію, всі свої ресурси і стали виробляти. І ми дуже горді тим, що нас підтримала наша команда. Наша команда, люди, і люди, які потім іще прийшли до нас в студію, бо не хватало, ну, дійсно, рук. Скільки зараз у вас працівників? Зараз до 10 працівників, на той момент було 12-15, бо приходили люди просто допомогти, навіть на звичайну таку битову машинку, да, дівчата сідали, там мішечки навіть шили, або затягував хтось шнурочки. Тобто це було дуже так... Пані Світлано, ну і зараз можна побачити ті шеврони, у вас добре налагоджена вишивка. І так, ось якраз ті шеврони зараз потрібні. Я покажу, вони настільки різні, от для волонтерів, наприклад, шеврони. Ось так. Ось, гляньте, який котик ЗСУ. Ось так, такий шеврончик так може бути. Ну, насправді їх багато, я так думаю, що ми щось можемо показати. Ось це тут, якщо ви прочитаєте, от видно вам, так, хто це такі українські бойові, теж Дніпро, так, ну це, мабуть, і волонтери, і дівчата також могли носити собі. Так, і самий улюблений, будь ласка. Ось він. Доброго вечора, ми з України, Крим – це Україна. Ось так ще виглядає, ще такий шеврон. Ну, є з гумором, є такі, що потрібно носити, обов'язково, так, теж є такі. Ну, ось я зараз покажу, які ще можуть бути. Ось такий шеврон, і ось цей, ось тут такий тризуб може бути і такий. Ну, і інші також шеврони. Ось це... мабуть, медик. Для медиків, так, шеврон. І ось такий, це теж, мабуть, у кожного, кокарда, у кожного так є так, теж. Так, і ось тут ще такі, я покажу ще, пані Світлано, ось волонтер, так, волонтерський, ну ще котики, тут же є різні. Ось такий ще смішний котик. І ось такий шеврон ще, а це... Для кого тут шеврон? Це Дніпро військкомат, уставний шеврон, наш угу. Дніпропетровської області. Так, ось він так виглядає. А, пані Світлано, давайте ми ще покажемо вишивку, з якою ви зараз працюєте. Це машинна, так, я розумію, так, вишивка? Так. Угу. В яких можна використовувати речах цю вишивку? Взагалі вишивка використовується в будь-яких речах, як у одязі, так і в якихось сумках, або, наприклад, можна нанести на кепку, або на рюкзачок. Тобто і на пальто вишивка, вона настільки дає великі можливості, що ну, безмежно можна її використовувати всюди, можна так сказати. Ну так, а можна зробити її такою лаконічною, можна геометричною зробити. Є різні варіанти. От ви вже так декілька обрали для себе, так і використовуєте. Ось ця з калиною. Це для яких речей використовується? Ця калина, вона така особлива. І саме перше, після шевронів, бо ми довгий час працювали саме з військовою тематикою, ця калина, цей узор, самий перший ліг на спідницю для замовниці. І вийшло дуже гарно. Тобто на спідницю, на сукню, на сорочку – дуже гарно виглядає і дуже так традиційно. Пані Світлано, пригощайтесь, будь ласка, нашим фрешем. А я хотіла запитати взагалі, як ви прийшли до цієї справи і вас же підтримує чоловік. Я так розумію, що у вас такий сімейний бізнес, так, сімейна справа. То чому саме шведська справа? Чому саме її ви обрали для себе?
Знаєте, напевно, воно співпало. Трошки буде у нас суржику, без нього ми зараз нікуди, так що ви мене вибачайте. Співпало, бо десь 6-7 років мені було. Моя мама з Західної України, з самого Закарпаття, в серці гір, вишивала хрестиком українські орнаменти і привезла їх сюди, в місті зі мною, з татом, приїхала сюди, в Дніпропетровську область. І вона уже 6-7 мені років було, навчила мене класти ці хрестики і працювати з голкою. І коли стало питання, як же ж і куди мені йти після школи, як обрати професію, мама сказала: «Ой, доця, іди, без хліба не залишишся, іди на швачку». Кажу: «Ну, добре». Якось так воно все легко, дуже легко пішло, все так мені подобалося. Подобалося дуже креслення, подобалося дуже малювання, подобались якісь технологічні моменти, що треба було це сюди, а це сюди, о, щось вийшло таке гарненьке. І потім я зрозуміла, що так, мені це подобається, я хочу цим займатися. Брала вже в 21 рік, ми з подружкою відкрили своє ательє перше і працювали 6 років. Так, були різні випадки, але ми набиралися досвіду і дуже-дуже, я не знаю, я з теплом вспоминаю ті часи. І потім я пішла працювати на велику фабрику за крійником. Це була така, знаєте, гордість, особливо для моєї мами, що це за крійник, це така елітна професія. І дійсно це було так, бо все. А коли я зустріла вже свого чоловіка Дмитра, до речі, він мені от допомагає у всьому. Це моя найголовніша така і критик, і підтримка, і от все він для мене такий старається. І виходить так, що він сказав: «Ти досить грамотна, і я бачу, що в тебе виходить, і вдома ти щось робиш. Може, ти щось своє відкриєш?» Я навіть і думати не могла про таке. Це були якісь такі, знаєте, мрії нездійсненні, бо я дійсно дівчинка з села, дуже маленького села. І тепер, коли в мене є своя студія, колективи, виробництво, да, і два напрямки – пошиття та вишивка, то повернувшись туди назад, подивившись на себе, то були такі великі очі, там було багато страху, а як це так? Ви переборолися? Так, переборола. Зараз так. Можна сказати, що ви дійшли вже до того омріяного шляху, з яким ви ніколи не розсталися би, так? Ні, не розстануся. У мене співпало. Я люблю те, що я роблю. Світлана Сапанова сьогодні була в нашій студії. Ось таке велике виробництво ви вже собі намітили, так? Отакі вже є великі замовлення, з якими ви працюєте, коли ви вже можете показувати українські речі за кордон і шити найголовніше, що зараз це дуже потрібно нам, нашій Україні, це робити так, щоб захисники були окутані тим теплом. Я вам дуже дякую, що ви це робите. Дякую, пані Світлано, і сподіваємося, що буде багато сил, витримки і терпіння, щоб робити ще більше і далі. І з великим успіхом ви ще зможете показати нашу Україну за кордоном. А ми зустрінемося за декілька хвилин.